Жатка до комбайна. Має такий вигляд, гідрофлекс. John Deere. Зараз покажу вам її стан. З візком, візок такий двохосний, спереду, ззаду по два колеса. Шестьсот F-ка Hydroflex. Такий має вигляд жатка. Видно, що прибирала сою останній раз, бо є залишки. Жатка в гарному робочому стані. Звісно, що вона працювала, це не нова жатка, але... Вон, до речі, соя, бачите. Отак виглядає з візком. Так що телефонуйте до нас, компанія Gross. Привеземо вам комбайн разом з цією чудовою жаткою до вас в господарство. Телефони будуть під цим відео. Ми знаходимося в місті Полтава на вулиці Міщенка 2.